Такі підрозділи створюють для безпеки громадян. Його робота має прискорити час прибуття рятувальників на місце виклику. Тепер про безпеку населених пунктів Бузької, Димівської, Сухої Ланицької, Антонівської та Дільничної сільських рад, окрім професійних рятувальників, дбатимуть і добровольці. Зараз в підрозділі 6 бійців. Вони будуть розбиті на бригади та чергуватимуть по 24 години. Попередньо ці люди пройшли підготовку у складі 21-ї державної пожежно-рятувальної частини. На сьогоднішній день вже у нас є майже все. Є в нас автомобіль, є все знаряддя, навіть є піна, і якщо буде потрібно, теж примінимо. Так що ми почти... Як по-українськи, майже бойова частина.